Працівниками кримінальної поліції спільно з слідчими слідчого управління задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які скоювали так звані телефонні або інтернет-шахрайства відносно громадян України. Організатори цього злочинної схеми знаходяться в одному з місць виконання покарання території Волинської області, звідти здійснювали телефонні дзвінки до громадян, під приводом надання будь-яких послуг або продажу товарів, виманювали в людей гроші. Їхні спільники на свободі конвертували ці кошти і отримували готівку. На даний час співробітники поліції проводять обшуки в установі виконання покарань у злочинців, в місці перебування злочинців, а також на території кількох областей в нашій державі, у спільників. На даний час вже бачимо, що вилучені речові докази – це банківські картки, телефони, сім-карти до телефонів. Бачимо, що є інформація про скоєння злочинів та про потерпілих. Наразі триває слідство.